Оце наша муніципальна варта так займається. Війна в Україні, а вони во. Номера. Яке вилучення? А де? Покажіть бумаги, яке вилучення? Віду до статті. Давай составляй. Зараз буде складатися. Ну чого ви кинули в багажник? Ви кидаєте, що ви, бляха, як ці? Як сєпари, блядь, натуральні. Я звідти приїхав, що ти хочеш, доця? Доця, що ти зробила? Та бабулі, бляха, 80 років, вона хліба не може за що купити. Тобі не стидно, скажи мені. Яке? Ви зараз віддайте, чого ви взагалі берете? Доця, тобі не стидно, що спілкуватися? Та ти і внук, правнучка. Відповідно до статті 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Приїжджайте на департамент будинку 18, всі матеріали. А те, що ви пошкоджили все, то що? Що з цим буде? Нажми добре. Війна, а ви забираєте, людям немає за що жити. Диви, пошкодили все, о. Дивіться, що робиться. Дивіться, дивіться, о. Бачите? Знімаю. Дивіться, що роблять. Віддай, сказав. Ти, лось, блядь. Тобі воювати треба. Дивіться, що роблять, блядь. Іди, а не тут, сука, блядь, яблука забирати нам. Бидло ти, блядь, кончена нахуй. Бидлота, блядь, понял? А не забирати людський труд. Подавитися всім. Волосяра, блядь, іди туди, нахуй. Війна, а вони забирають. Люди роботи не мають. Ой, підараси, блядь.